Розбиті вітрини, димові шашки, пошкодження автівки. У перші дні роботи після послаблення карантину у Харкові на один з магазинів відомої ювелірної мережі напали невідомі. Працівники досі не можуть оговтатися від пережитого шоку. Утім, безчинство нападників встигли зафільмувати на мобільні телефони. Ті невідомі особи в балаклавах, які там називались представниками певних громадських організацій міста Харкова, просто заблокували даний заклад, закидали нас димовими шашками. У нас є відео. Нападники вимагають зачинити магазини ювелірної мережі B2B Jewelry і називаються постраждалими клієнтами. Проте жодних підтверджень тому не надають. Організація, яка у нас в Харкові, я буду говорити за Харків, брала денежки з людей, з наших підписників, які к нам обращались, а потім чому-то вирішила їм не віддавати ці денежки. Представники компанії заперечують, вони працюють чесно. Прибутки отримують виключно від продажу ювелірних виробів. У зв'язку з карантином мережа, а це майже 100 магазинів, як і увесь бізнес в Україні, більше 2 місяців не працювала. Нині ж продаж ювелірних виробів відновлюється, і клієнти вже почали отримувати виплати. Керівництво переконане, напад на магазин організували рейдери. Реальна рейдерська атака на бізнес. Проплачені молоді люди атакують магазин з одним условием. Хочете стати працювати, проплатіть нам і працюйте далі. Хто б не стояв за організацією нападу, ювелірній мережі внаслідок такої ситуації загрожують збитки. Нині ж компанія сподівається на справедливе правосуддя і покарання для нападників.